Доброго ранку. Дозвольте, я представлю, до нас завітав Олег Дорош, автор проєкту, журналіст, поет. Хто ти тільки не є. І ти сьогодні у нас в гостях. Перш мене, як прокинувся? Як ранковий настрій? Доброго ранку. Настрій хороший. Головне було прокинутись. Бачите, я дійшов. Тому... Ти молодець. Це вже подвиг, тому що для творчих людей зранку прокидатися це важко. Ну що ж, давай поговоримо про твій проєкт. Що це за проєкт? Миколаїв Стріт Поетрі. І він унікальний. Такого ще не було. В чому його унікальність? Ну, я думаю, що такого не було. Було, мабуть, такого дійсно не було, наскільки я можу знати. От, а справа в тому, що ми з друзями, у нас є якби об'єднання поетів миколаївських, тобто ми всі дружньо спілкуємось, підтримуємо стосунки. От. І у нас давно була така виникала ідея, що тобто миколаївська поезія – це як такий собі анклав, острівочок, який доступний лише деяким обраним людям, які вони там цікавляться, які шукають, так, які приходять на літературні вечори. От. Але так широкому загалу, по суті, миколаївська поезія якби не знайома, грубо кажучи, які автори існують, які твори, от, що взагалі відбувається в літературному житті. І от ми намагалися дійти згоди дізнатись, ну, подумати над тим, як можна це популяризувати, окрім літературних вечорів, які вже, ну, доволі популярні так, місці, і насправді так? Цього нічого такого нового видумати важко і залучити нових людей так само, ну, приходять нові люди, але хотіли знайти дієвіший спосіб, щоб більше людей дізналися, що є таке миколаїве явище, як поезія. От, у мене багато є друзів з Тернополя, в них є така фішка, вони називають тернопільська поезія мертва. Ну, тобто вони на цьому... Що це ну, це справа в тому, що в них якась криза така трошки в поетичному якби, руслі, тому вони якби, з цього намагаються жартувати, якби, влаштовують там символічні похорони тернопільської поезії. О, це дуже цікаво. Так. От, а ми вирішили зробити так, щоб все-таки було зрозуміло, що миколаївська поезія жива. Жива, так, жива, правильно. Так, і... От, і ми придумали такий проект, якби де найчастіше, що бачать люди, де вони проходять щодня, наприклад. Звичайно, це от по вулицям Миколаївським, ідучи на роботу, відпочиваючи. От. І тому, як донести до людей поезію, ми вирішили її розміщати, так мовити, на стінах. Ну це взагалі, це нонсенс, да? Як я читала коментарі у Фейсбуці, хтось думав, ну як це можна художньо донести поезію? Виявляється, можна, як? От. І тому поезія на стінах – це загалом якби явище таке притаманне для багатьох міст України, багато де я таке зустрічав. От, зазвичай пишуть так вірші, от у Львові цілий так само є проєкт, вони пишуть вірші відомих поетів, там Ліна Костенка, Іздрика, Жадана, Андруповича. Так, так. І вони так просто розміщають ці вірші, гарно підписуючи на стінах. Ну, от, а в нас була ще ідея. Якби, можливо, людина і не зверне увагу на якісь слова, написані там на заборі чи там де-інде. От, і тому, а найбільше людей приваблює якась картинка. Тому ми вирішили поєднати поезію з художньою вуличною творчістю, от, стріт-арт. І таким чином зробити це, поєднати ці два жанри і з цього зробити щось одне. Ти коли це надумав, коли запрошував художників, що хто ці люди і як вони відреагували на те, що вони будуть переносити, скажімо так, поезію на стіни? О, люди відреагували дуже добре, бо це молоді художники, дизайнери. Я їх взагалі випадково знайшов, я їх ще навіть толком не знаю, мене так не збиралися. Я їм просто дав задачу, скинув вірші. Для початку ми взяли блоки віршів Олі Спірської та Артема Коцолапського. І вони вирішували, тобто вони самі знайомилися з творчістю, і вони і самі вирішували. Так, і в них виникали якісь ідеї, і вони робили з цього ескізи. Тобто, що їм найбільше сподобалось, те ми вирішили втілити в життя. Бо інакше, бо ну, якщо б давати, я так подумав, задачу, наприклад, зробити якусь ілюстрацію на вірш, який би їх не зачепив, то з цього би нічого не вийшло. А так вони самі мали подумати, подивитись, що їм подобається, що ні, і таким чином обрати для себе. От, власне, оце перший твір. Так, це можна назвати твором, якщо навіть поєднувати так оцей шматочок вірша Артема Коцолапського. Тобто вони взяли там чотири рядки з його вірша, який більше за все у них образ створився з цих чотирьох рядків, і створили по мотивам його ілюстрацію. Так, от, і, власне, ми це об'єднали в одну таку
в один твір. Тобто це можна навіть не розділяти стріт-арт окремо і поезію окремо. Це одне ціле. Так, насправді перший, це був якби перший такий, ми подумали, як воно далі піде. І взагалі, головне почати. Тобто, цей проект задумався дуже давно. Він не міг початися просто банально. Бо... Чому він розпочався саме зараз? Що цьому посприяло, якщо він був давно? Посприялися, тому що знайшлись люди просто. Так, бо до цього я так само спілкувався з художниками. Угу. І, ну, це молоді художники. Тобто в них є ще бажання і жага щось натхнення, створювати. Натхнення, так. Щось, так? Вони, це для них вперше, вони жваво взялися. Тобто, а сам проект десь, ну, 2 роки я виношував цю ідею. Так, я звертався до різних художників, і всі казали, так, ми готові. Але так все не складалось. Цей, ну, як, ну, як це завжди. Так. Так. А хлопці просто енергійні, молоді. І я до них просто звернувся, і вони сказали, а, окей, і все. І через день вони вже були ескізи. І через 3 дні вони зробили цю роботу. Через 3 дні те, що робилось 2 роки, ну, задумались. От, так що так от. Буде якась презентація, правда? Так, я гадаю, буде презентація. Так, ми вирішили зробити, ну, тобто, ми ще точно не знаємо, в якому воно буде форматі, але точно вона буде. Є дві версії, це залежить від поета, тобто Артема Куцелапського, якщо він погодиться, якщо не погодиться. Перша, це хотіли прилаштувати вечір Артема, там, власне, на понтоні. І в рамках вечора літературного Артема поетичного презентувати роботу саму і художників. І загалом розповісти про наші подальші плани. Але, ну, якщо там, наприклад, Артем не захоче, Артем сам не знав про цю ідею, власне. Ми його під час процесу трошки підготовлювали. А він... яка його взагалі реакція була? Ні, ну, йому сподобалось, він же ж погодився вірші надіслати. Тобто він знав, що будуть там якісь робити операції з його віршами. От. І він, тому він дуже, якби, нормально до цього поставився, але він ще не бачив, я думаю, кінцевий варіант. Справа в тому, чому сподобається такий варіант презентації, тому зробимо презентацію таку. Якщо ні, ну тоді будемо щось інше думати. Ну, взагалі, що далі? Будуть нові локації, нові вірші, так. І як миколаївці можуть долучитися? Може, потрібна якась допомога, може, якісь ідеї? От, чи можемо ми долучитися? Я думаю, треба подумати, як може миколаївці долучитися. Але думаю, так, бо миколаївці мають об'єднатися, якщо їм цікаво, навколо цієї ідеї, і, наприклад, запропонувати власні стіни вільні. Тобто ми ж так само не вандали, ми домовляємось за стіну, тобто за понтон ми домовлялись з заводом, можливо, і далі будемо заводом спирну, тобто там є щось. Там ще є ще, так. От, і якщо в когось є там вільні стіни, які там, якщо там, мешканці будинку не проти, щоб у них там на будинку з'явилася якась... якийсь твір, то, будь ласка, можуть пропонувати. І якщо навіть вони хочуть, якщо в них є таке бажання, вони можуть навіть допомогти якось фарбами, так, якимись такими підручними засобами, бо це ми вкладаємо власні гроші, тому ми всі скидемось. Ну, тобто хлопці, дівчата скинулись і власне створили на свої гроші такі. Навіть тут факел зробили разом, так? Тут варіант. Угу. Все ж таки, результат, от яка ціль? От все бистро розпочали, завершили, там маємо стіни, маємо поезію, результат який? Ми маємо на меті покрити от такою от вуличною поезією, власне, весь, ну, там, де зможемо, там і створити. Тобто віршів в нас багато, поетів в нас багато, художників, які готові працювати, як виявляється, теж є. І вони вже готові, думають вже над іншими віршами, до Долі Сквірської, яку в них є, так само ці вірші. Наче те, що в них дуже сподобався Артем Куцелапський, вони від нього захваті, вони ще щось хочуть зробити на його поезію. Ну і таким чином ми плануємо... Коло буде розширятись поезію, правильно? Буде українським списком? Ні, в нас ідея саме миколаївська поезія жива. Я зрозуміла. Дякую, Олеже, дійсно гарна справа. Єдине прикро, що 2 роки ти її виношував. Ну, нічого. Вона така творча дитина, вона народжується довго. Знаєш, як то каже один відома людина. Дякую тобі, Олег Дорош, автор проєкту, був Миколаїв Стріт Поетрі. Ви можете на власні очі. Знаєте, краще один раз побачити, ніж 100 разів поговорити про це. Отож, приходьте.